Привіт, Україно! 7 травня, вівторок, 2019 рік. Сіємо соняшник. Там уже соняшник коткується, а десь тут соняшник досівається. Сіємо ми тут аракар на цьому всьому відрізку, значить там у нас, де Юрко працює, там у нас по рихленню. Ну, рихлення йде, якщо ви знаєте, і потім переходить на оранку. Сіяти починали звідтіля, отак як Юрко зараз їде, так і сіяли нагору. І згори, як то кажуть, потім навпаки. Значить, висів гарантовано 4 штуки, навіть, ну, десь 4,5. Розстановочку, ну, то таке розстановочка, швидкість 8,5 кілометрів. І, знову ж таки, кажу, розстановка більш-менш достойна. Ось розрив тут 3 штучки знайшов. Вже сьогодні півдня я міряв там і кількість, і все. З кількістю все нормально. Для відео чисто так, щоб показати. Оце отак ось одна, ось друга в земельці і третя. Лягають в сереньку земельку, все як по феншую повинно бути. Все нормально, я думаю. І зійде теж достойно. Значить, далі у нас по плану ми будемо сіяти на іншому полі, де у нас рихлення і оранка після озимого жита. Будемо сіяти Шенон соняшник, який ми придбали в найкомфортнішому магазині Аграрія Гровекс. Гровекс – комфортний магазин Аграрія. Продовжуємо роботу. Он вдалечині батько поїхав. Ну, сіє зверху вниз, ясна справа, по довшим гонам. Сіємо ми зараз Шенон. Знаходимося на полі, де у нас було жито. Зараз йдемо по оранці. Ну, по оранці тут особливо розповідати нічого. Зараз дійдемо до рихлення і покажу картину, яка утворилася після культивації. Вже культивацію я не знімав, бо я тут не робив. Тому змоги зняти не було. Ну, то таке, дрібниці, зараз покажу просто результати, все. Падалиці було тут, ну,
як сказати, не більше, ніж по пшеницях, так, ну і не менше. Просто тут кущі такі були дебелячі зараз. Ну, це такий, це маленький. Зараз побільше покажу, напевно, оце є. Зараз от такі кущаки тут були. Вони брали тут розміром, а не кількістю навіть. Ну, жито я маю на увазі. Ну, це воно вже підсохло. Ну, таке дебеляче тут було. Ну, ось порихлені тут. Після проведення оцих кількох операцій, що у нас тут і соломи вже зверху, ну, таке, то можна сказати, не залишилося. По своєму стану взагалі земля, ну ось на камері, звісно, так, здається, що і більше соломи, але в житті воно виглядає набагато, як ти, прийнятніше. Ось така картинка. По складу землі, ось якщо поближче взяти, поритися, щоб вам показати, ось чуть що, зразу і волога йде, ну, сантиметра три буквально, і волога земля, ну, не прямо не волога, а така ось, ліпиться добре, тепла така, ну, на дотик тепленька, нормально. І отака от у неї структура. Ну, тут як сказати, тут навіть в пшениці, напевно, краще було перемішування соломи. І солома глибше пішла, бо тут солома вся вища. Якби лежить, нема такого, як на полі, де ми відсіяли аракар. Я там рився і по культивації рився, там дивився відео. То там більше, якби солома була розподілена по шарах, рівномірніше. А тут ось отак якось. Ну, все рівно песка посіяна, нікуди вона не тінеться, нормально. Ну, ось-ось, ось, бачите, яка. Посіємо, закатаємо і нормально. Сходи будуть, земля серенька, тепленька. Все, що треба, як то кажуть. Все, що, як замовляли. Ось такі справи. Нагадаю, що посилання на Шенон, де ми його придбали, я зоставлю в описі, щоб для всіх бажаючих, кому хочеться, можливо, будемо дивитися, що він дасть, як там, що там. Це все буде далі, але спочатку пасів. Ну, ось тут це інший кусочок теж з рихленням. Ось така картинка тут. Ну, така, зверху як дисковка, коротше кажучи, нагадує дискування. Тож, бо працюємо і вже по завершенню поля, я думаю, зроблю включення, вже звітую. І на тому і все. Будемо ждати, коли взійде щось. Що швидше, це вже покаже час. Чи бур'яни, чи соняшники. Ну, повинні соняшники, по ідеї. Ми працюємо так, як і в минулому році, по минулі нашій схемі, і тим паче на 2 дні пізніше. Сьогодні ж 7, по-моєму, як я казав. А так, минулому році 5 травня вже сіяли, сьогодні вже і 7. Все, друзі, робимо паузу, трошки політаємо, я думаю, тут зараз вийде, і попрощаємося вже в кінцевій частині відео. Out of control, yeah, you still want the path I follow.
завершився наш посів. Хтось уже поїхав додому, ну а хтось буде чекати, поки Юра закатає, щоб скласти шкатки і теж додому, власне кажучи. Вже так. Ну не темніє, 6 година вечора, просто із-за тих хмарок, які набігли, а зараз, дивіться, вони побігли в ту сторону, десь на північніше, коротше кажучи, приблизно. Нічого не ляпнуло, пішло деінде. Ось якось так. Не сказав, по-моєму, на початку, що висів у нас десь 4 штуки. Тут, виходить, на метр погони. Ну, повинно взійти. А там вже будемо дивитися по факту, що вийде. Все нормально, засіялося, без питань. Знімав я, правда, з коптера вже в кінці, але, ну, в принципі, немає перед ким виправдовуватися, нормально все пройшло. Так, тут у нас та сама помилка з падаличкою, що і по пшениці була, згоден повністю. Ну, будемо працювати в цьому напрямку, вчитися на своїх помилках, і буде видно, що до чого. Так що так, ну подивимось, може вночі ще дощик на нас наскочить, як то кажуть, як спать будемо, а зранку буде подарунок у виді дощу. Ну то таке. Дякую за перегляд. Ось такий посів у нас вийшов, там залишилося декілька шматочків, ну то вже ми посіємо за кадром, рімісолом і залишками інших там, ну іншого насіння, яке планувалося. А з новинок, те, що потрібно було вам показати, те, що цікаво нам, на контроль поставити, що і коли і як, то ми вже це зробили. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, коментуйте, лайки, дизлайки, там все як треба. До побачення, Україна!